До контактного центру системи безоплатної правової допомоги звертаються громадяни щодо проєкту «Чесна платіжка». Ціни на опалення у різних областях України суттєво відрізнялися у зв'язку з тим, що були непрозорі та складні механізми формування тарифів, які затверджувалися органами місцевого самоврядування на підставі розрахунків постачальників або Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Оскільки розрахунки усіх були різні, то й тарифи були різні. 26 червня 2019 року Кабінетом міністрів України було прийнято постанову, якою встановлено граничний розмір плати тарифів за опалення на рівні 1400 гривень за 1 гігакалорію у випадку, якщо встановлений лічильник тепла, і 35 гривень 21 копійка у випадку, якщо лічильник відсутній. Як наслідок, середня по Україні економія на опалення має скласти близько 14%, а в окремих містах населення буде сплачувати на 25% менше за тепло. Крім цього, зазначеною постановою встановлено максимальну ціну на гаряче водопостачання на рівні 83 гривні 66 копійок за гаряче водопостачання до квартир, які обладнані рушникосушильниками, які підключені до мережі теплопостачання, а також 75 гривень 74 копійки у ті квартири, де рушникосушильники відсутні. Перерахунок тарифів на гаряче водопостачання та теплову енергію органи місцевого самоврядування повинні здійснити до 1 вересня 2019 року. З метою забезпечення захисту ваших прав як споживачів теплової енергії та гарячої води рекомендуємо перевірити на сайті органу місцевого самоврядування стан виконання рішення Кабінету міністрів України. У випадку, якщо відповідне рішення органу місцевого самоврядування щодо тарифів не прийнято, рекомендуємо звернутися з письмовим зверненням з вимогою щодо виконання рішення уряду. Якщо рішення прийнято, але компанія, яка здійснює теплопостачання, не здійснює перерахунок ваших тарифів, рекомендуємо звернутися безпосередньо до компанії зі зверненням щодо приведення тарифів у відповідність до постанови Кабінету міністрів України. Зразки звернень ви можете завантажити на сайті Координаційного центру надання правової допомоги або на сайті Міністерства юстиції України. У випадку, якщо розрахунок не було проведено, рекомендуємо звернутися до місцевих центрів надання безоплатної правової допомоги для отримання юридичної консультації та юридичної допомоги. Адреси місцевих центрів, які найближче до вашого місця проживання, ви можете дізнатися за номером телефону 0800 213 103.